Параграф 17. Одноклітинні водорості Евглена Серед одноклітинних фотосинтезуючих еукаріот, найбільш схожою на одноклітинні твариноподібні організми, здається евглена. Клітини евглени поодинокі і рухливі. В процесі руху евглени можуть змінювати форму, витягуватися, скорочуватися, вигинатися. В центрі клітини знаходиться велике, добре помітне ядро. В цитоплазмі також чітко розрізняється від одного до кількох зелених хлоропластів. За їх допомогою на світлі євглена здійснює фотосинтез. В темряві евглена здатна переходити до гетеротрофного живлення, поглинаючи всією поверхнею клітини, розчинені у воді органічні речовини. Рух відбувається за допомогою довгого жгутика, який виходить із заглибини глотки. У глотці у євглени є ще один потовщений при основі короткий жгутик, який, на відміну від довгого, не виходить назовні. Біля цього жгутика в цитоплазмі розташовано велике червоне вічко. Разом з жгутиковим. Отовшенням вічко утворює систему, завдяки якій Євглена визначає напрям падіння світла і обирає маршрут свого руху. До глотки прилягає кілька скоротливих вакуолей, які виплескають у неї зайву воду, що постійно надходить у клітину, через м'який клітини покрив. Таким чином, глотка не лише не приймає участь у живленні, а навпаки, здійснює функцію відділення, оскільки з водою за допомогою скоротливих вакуоль клітина позбавляється шкідливих продуктів життєдіяльності. Розмножується евглена поздовжнім поділом клітини навпіл. У рухливому стані. Евглени мешкають у прісних, стоячих або слабкопроточних водоймах. Споживаючи розчинену органічну речовину, евглени разом з іншими одноклітинними еукаріотами беруть участь у процесах самоочищення води. Хламідомонада належить до зелених водоростей. Наявністю жгутиків та зеленого хлоропласту вона нагадує евглену, Проте наявність клітинної оболонки, яка забезпечує сталу форму клітини, надає хламідомонаді схожості з рослинною клітиною. Більшу частину цитоплазми займає зелений хлоропласт, до дні якого навколо великого округлого тільця відкладається запасний вуглевод, крохмаль. Він утворюється з глюкози, яку виробляє хлоропласт у процесі фотосинтезу. В хлоропласті добре розрізняється невеличка червона цятка. Це вічко. Воно допомагає клітині визначити напрямок надходження світла і, як наслідок, обирати маршрут руху. Під електронним мікроскопом в клітині хламідомонади розрізняються і інші характерні для еукаріот органели. Хламідоманада найчастіше розмножуються за допомогою рухливих спор. Вони утворюються внаслідок поділів материнської клітини. Клітинна оболонка в цих поділах Участі не бере. Після розриву оболонки материнської клітини спори звільняються, і кожна стає самостійним організмом. Розмноження рухливими спорами є одним з прикладів нестатевого розмноження. Нестатеве розмноження це розмноження, яке відбувається без статевого процесу, а отже, без обміну спадковою інформацією між клітинами. Спеціалізовані клітини нестатевого розмноження це спори. За несприятливих умов у навколишньому середовищі у хламі домонади відбувається статевий процес. Чоловіча і жіноча клітини у хламі домонади утворюються так само, як і спори, і за зовнішнім виглядом між собою не відрізняються. Перед злиттям вони скидають клітинні оболонки, з'єднуються передніми кінцями, і їх цитоплазми зливаються. Далі зливаються їхні ядра. У результаті утворюється клітина, яку називають зиготою. Зигота це клітина, яка утворилася в результаті злиття цитоплазм і ядер чоловічої та жіночої статевих клітин. Після цього зигота вкривається товстою оболонкою і у такому стані переживає несприятливі умови. Під час періоду спокою в зиготі відбувається обмін ділянками ДНК. Отриманими від чоловічої та жіночої клітин, по завершенні стану спокою, зигота ділиться і утворює чотири нові клітини. Статеві розмноження це розмноження, при якому кількість особин одного виду збільшується внаслідок статевого процесу, який, в свою чергу, забезпечує обмін спадковою інформацією між батьківськими клітинами. Влітку хламідуманади у великій кількості можна знайти майже в кожній калюжі. Хлорела є також прикладом одноклітиних зелених, прото нерухомих водоростей. Вона мешкає переважно у наземних умовах, на вологому ґрунті, вогких стінах, а також як симбіонт у тілі водних організмів. Клітини хлорели поодинокі, кулясті з тонкою, але дуже міцною клітинною оболонкою. Завдяки клітинній оболонці, хлорели, які стали ґрунтових тварин, проходять неушкодженими через травну систему і далі продовжують успішно рости та розмножуватись. У кожній клітині наявний один великий зелений хлоропласт, у якому відкладається крохмаль. Розмноження хлорели відбувається виключно нестатевим шляхом за допомогою нерухомих спор. Хлорела неодноразово побувала у космосі, на ній вивчався вплив невагомості на процесі клітинного поділу. В багатьох країнах хлорелу на спеціальних фабриках штучно вирощують для отримання вітамінів та виготовлення харчових домішок і при цьому годують її вуглекислим газом. Викидів промислових підприємств, здійснюючи тим самим біологічне очищення повітря. Діатомові водорості це велика група одноклітинних прісноводних та морських водоростей, хлоропласти яких мають коричневе забарвлення. Клітини діатомових водоростей, усе своє життя проводять у скляному будинку, кремнезумовому панцирі. Панцир нагадує коробку, накриту кришкою. Через його численні, правильно розташовані отвори здійснюються всі процеси обміну із зовнішнім середовищем поглинання води та вуглекислого газу, відділення кисню та інших продуктів життєдіяльності. Розмножуються діатомові водорості. Повздовжнім поділом клітини навпіл, а також імпритаманний статевий процес. У прісних водоймах найпоширенішою діатомовою водоростю є навікула. Її клітини нагадують човник, вздовж бортів якого лежать дві коричневі трубки хлоропласти. В центрі знаходиться ядро. Клітини навіколи здатні активно ковзати по підводних поверхнях, виділяючи через спеціальну структуру панцера шов, особливі слизові ніжки. Найбільше діатомові водорості використовуються. Природоохоронцями та геологами для оцінки ступеня забруднення вод та визначення віку осадових порід. У виробнічій діяльності широке застосування мають породи діатоміти, що утворені панцирами викопних діатомових водоростей. Висновки: одноклітинні еукаріоти, які здатні до фотосинтезу належать до водоростей. Одноклітинні водорості відрізняються забарвленням. Будовою клітин, рухливістю, способами розмноження для допитливих, як в еукаріот з'явився фотосинтез. Фотосинтез з відділенням кисню винайшли ціанопрокаріоти. Перші еукаріоти одноклітинні твариноподібні організми винайшли фагоцитоз і почали їсти всіх, у тому числі і цианопрокаріот. Але деякі з них, з'ївши ціанопрокаріод, не перетворили їх, а зробили внутрішньоклітинними симбіонтами. Вони змусили їх годувати себе, згодом перетворивши на хлоропласт. Найближчі нащадки цих хитрунів зелені та червоні водорості, проте і самі хитруни неодноразово ставали полоненими інших одноклітинних твариноподібних організмів.